Недавно я підключився до вашого ефіру. Я хотів би розказати коротко, як це сталося в нашому селі. 21 листопада голова територіальної комісії зібрав першу сесію нашої ОТГ. Об'явив результати голосування, і ми прийняли з депутатами сільської ради, прийняли присягу. Не угорською мовою, а українською мовою. Після цього ми заспівали наш державний український гімн. Спільно з депутатами сільської ради, запрошеними. Після цього розпочав хтось із присутніх співати наш національний угорський гімн, молитву нашої держави. Ми заспівали. Не знаю, чого це, який ми закон порушили. Невідомо на нас. Закон не передбачено. Ви себе вважаєте українцем чи угорцем? Ні, громадянином. Я громадянин якої країни? України, так, по національності я угорець. Мої громадянином якої держави ви себе вважаєте? 1825 року проживають в нашому селі. Ну все, ну хай. Тобто ви громадянин України, але вважаєте себе угорцем по національності, так? Ну та, нормально. Але дві держави в нього. Якщо є репліки до студії, Остап Дроздов. Ні, ну тобто я почув, що в пана є дві держави, однаково рідні. Ну, шановні друзі, доведеться вибирати. В таких випадках доводиться вибирати. Розумієте, я скажу репліку, таке враження, що ви від нас хочете? Чого я маю вибирати? Чого я маю вибирати? Присягу прийняли. Я працюю на нашу державу, на українську державу. Будую спільно з вами українську державу. Ви працюєте не на вашу державу, а на свою державу. Ідентичність і приналежність до державного простору – це є те, що робить тебе громадянином. Якщо ви є громадянин України, але працюєте на угорську державу, то ви є агент. Я на угорську державу не працюю. Ну, я працюю на українську державу. Вашою разом з вами будую держава. Українську Давайте, державу. Чергу, чи я, я по національності угорець. Я відмовлятися від своєї національності та, не хочу. Це не каже, та на здоров'я, ну. Це ж не в тому справа. Я просто зреагував на термін. Ми заспівали гімн нашої держави Угорщини. Говорить громадянин України, обраний головою ОТГ на території України. Ну, прикольно. Який закон ми порушили? Скажіть, будь ласка. Який закон України ми порушили? Який закон? Назовіть статтю закону, якщо ми порушили. Пане Арпат, в мене до вас буде запитання ще перед виборами, і вас також звинувачували в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Про створення ОТГ ви говорили ось таке, от чому, власне, з'явилася ця заява, ці звинувачення, що створення Сюртівської ОТГ – справжнє диво, адже бачимо, наскільки ворожим наразі є ставлення українців до закарпатських угорців. Навіть ті, хто, на нашу думку, симпатизував нам, відвернулися від нас, ніби ми готуємося вступити з чимось поганим проти них. Чому ви, власне, так казали? В чому проблема? В чому конфлікт? Це не мої речі, я не знаю, звідки ви взяли ці речі. Повірте, що це неправда. Ми я зацитувала з громадського телебачення, з їхнього сайту, вони цитували дослідно вас. Можливо, ви так не говорили? Проблеми. Проблеми у нас з національностями по Закарпатті немає. Не треба нам це робити. Слава Богу. Я прошу вас, не треба такої робити. Ну, так. На Закарпатті ми мирно живемо з українцями, з ромами і з словаками. У нас немає проблем. Скажіть, будь ласка, а раніше ви також співали гімн Угорщини? Чи це було вперше ось такий прояв поваги до держави-сусіда? Повірте, що я з дитинства вивчив мадярський гімн. Мені цей дід, батько, всі передали, всі мої сім'ї співали мадярський гімн. Ми не можемо свою націю лишити. Ми громадянини України, будуємо з вами спільну Україну, але ми угорці. Це ви маєте знати. Свою національність не можемо віддати. Ми зрозуміли, ми вас почули. Ну, це ваша позиція, вона є, її чують українці, які дивляться, зокрема, я не маю, два паспорта. Я не громадянин Угорщини, я громадянин України. Ну, я угорець. Що я можу зробити? Я не китаєць, не татар. В нашій студії є військовослужбовець, він має до вас репліку, давайте ви послухаєте його, якщо ваша воля. Ви ведете сесію ОТГ, чи ви ведете на державній мові, чи ведете на мові Угорської Республіки?
Звичайно, ми на українській мові ведемо сесію. Є депутати сільської ради, які повністю не розуміють українську мову. Ми їм перекладаємо, вони порозуміють, і ми всі діловодство у нас йде українською мовою. Я питаю розмови, дискусії, рішення, як приймається обговорення, ведуться на державній мові чи ведуться на вашій? Є депутати, які не розуміють українську мову. Ми їм перекладаємо, роз'ясняємо, як, які питання, що ми говоримо. На українську перекладаєте? Так. Так. В тому справа. В Латвії неможливо стати депутатом. Ну, так, я ж кажу. І ось, тепер, от чому я казав, про чому важливий закон? От, традиція, закон. Так, закон – це тоді, коли ти, умовно кажучи, в Краматорську навіть заходиш, ходиш в будь-яку раду, де всі, умовно кажучи, російськомовні ігнорують, всі за Шарія проголосували за ОПЗЖ, але якщо ти один прийдеш і скажеш, тут буде звучати українська мова, тому що на моєму боці закон. І якщо навіть заради одної такої людини там, цей закон буде діяти. В цьому сила закону. Тому я й кажу, що це не можна тим уневажувати. Має бути оці стовпи, які навіть там, де не дуже є підтримка, знаєте, не до населення чи не до громадян, перепрошую, хай не ображаються, то все одно цей закон буде працювати. Я маю знати, що він там є. І він одну людину захистить. Так само тут. Якщо закон би був діяв, і він унеможливив обрання депутатом людини, яка не володіє державною мовою, не доводилося би на території України перекладати на українську мову сесію якоїсь ОТГ. Тому що це є законні фільтри, які держава виставляє. Не можна відбутися в державі без знання мови. Так вам скаже Франція для всіх, так вам скаже Америка для всіх і так далі. Чому не може Україна це сказати, а ми отак сюськаємо-муськаємо? Чесно кажучи, от 30-й рік, от просто дивина та й годі. Всі країни поставили такі вимоги до всіх громадян різних національностей, які хочете, від латиносів до азіатів, і ти є громадянином цієї країни, все, є вимоги, мусиш знати. Ну, якщо ні, ну, тоді не будеш обраний. Будеш жити, але ти не будеш депутатом ніколи, ніякої ради. І все. Ну. На будові все рівно, якою мовою ти цеглу подаєш. Як ти можеш керувати державою, не знаючи державної мови? Я вже взагалі мовчу. Ви праві, я взагалі про це мовчу. Тому, як ніколи, жорстко постає оце питання. Давайте все ж таки дійсно робити експансивні речі. Про Сверстюка була мова, власне, дійсно, я забув, що якраз 1 числа були роковини його смерті. Він в мене був на програмі, він сказав, він так спокійно завжди говорив. Так, дуже мудро. Так, дуже мудро. Він так спокійно, він так сидів так, і так каже, треба виходити на гострий вітер історії. Отак тихо сказав. От я би хотів це голосно сказати. Шановні українці, та вже нарешті на 30-му році існування своєї держави на своїй землі, вже можна нарешті вийти на той гострий вітер історії і сказати, що це ваша держава, це наша земля. І давати от, ну, виходьте на цей гострий вітер історії, скільки можна сидіти? Оце сидіти і сюськати, і слухати кожного, хто ігнорує цей простий факт. На завершення, по пам'яті Сверстюка. Дамо пану Пушкарю висловитися. А яка кількість депутатів... Ну, приблизно, я, ну, відсотково, так? Яка не розуміє української. Значить, депутатський склад Святошинської ОТГ 22 депутати. Із них 17 угорців. Вони не розуміють українською? 17 чоловік? Всі розуміють українську мову. Ну, є речі, що треба перекладувати на угорську мову. Це можливо. Ну і зрештою в цьому ОТГ вибрали цю людину, яка є представником громади угорців. Ну що ми, в нас вибори. Ось так це відбувається. Пане Арпад, ми вам дякуємо. Дякую. І кажемо вам переходити на українську сторону, але це просто наш заклик до вас. Ми з великою повагою до вас. Ще минутку вам сказати. Я щорічно проводжу сходи селян. В нашому селі є українці. Я на сході селян виступаю українською мовою, а після цього я угорською мовою. Значить, минулий раз, коли я був на сході селян, у нас були 3 українці з нашого села, прийшли на сходи селян. Уже почався коронавірус, багато людей не можна приймати, десь 60 чоловік було. Я цьому 3 чоловіку українською мовою провів сходи селян. Після того я зробив переклад на угорську мову.
реалії життя. Поважаємо українську мову. Не треба так для нас просто довідати. Ви не праві, ви старша людина, що? Якщо держава не створила умов для того, щоб було поїхати... Ви маєте репліку до... Пізно. Будь ласка. Пізно. Власне, я, знаєте себе, коли я слухав вас, я себе зловив на такій думці, що якщо б я був громадянином Угорщини, я би гордився вами. З тої причини, що ви є угорцем за національністю, і ви відстоюєте свою мову, традиції, історію і так далі. Насправді, мені здається, якщо б всі українці робили аналогічно стосовно своєї історії і традиції, у нас би взагалі жодних проблем в Україні не було. Будемо відпускати. Якщо хтось із вас знає історію Закарпаття, знаєте, що ми в 20-му році, до 1920-го року були в Угорщині. Потім ми стали чехами. Після цього ми стали росіянами. А після цього стали ми українцями, не виходячи з своїх сіл. Понімаєте? 4 держави були за минулі 100 років.